Вулиця Сидора Ковпака, зупинка трамваїв 16-го та 26-го маршрутів. Напередодні ввечері з вагону вийшов пенсіонер. Він обійшов його, аби перейти колії та не помітив, що з правого боку у зустрічному напрямку їде ще один трамвай, який і зачепив чоловіка. Світлана працює у кіоску, перед яким саме все і сталося. Жінка каже, постраждалому пощастило, що падаючи він не вдарився головою об бордюр. Ну, трамвай посигналив. Я слышала сигнал с киоска. Я услышала удар, и трамвай остановился. То есть как бы тут вина, я думаю, что это, наверное, мужчина. Мы смогли оказать только первую помощь. Привели его в чувство. Мы его умывали. Девочка, я так понимаю, кондуктор сбегала в аптеку на шатыря. И скорая сразу приехала и забрали его, и все. А от Оксана каже, водійка трамвая дуже злякалася і довгий час не могла взяти себе у руки. Женщина так поняла, що вона водитель трамвая, пыталась там что-то ему привести в себя. Ну, когда он привел в себя, она стала не так, наверное, помогать, как хотя, что ой-ой-ой, вы же такой пожилой человек, должны правильно переходить дорогу, вы не знаете правил, но он не отвечал. За словами свідків, потерпілий прийшов до тями ще до приїзду швидкої. На місці пригоди працювала слідчо-оперативна група. Всі обставини встановлюються. Світлана Гічиніна, Євген Шинкаренко, агентство «Телевидение новості».